Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла, і сьогодні разом приготуємо шоколадні кекси. Дуже легкі в приготуванні, із простих інгредієнтів. Що саме головне, без інтенсивного збивання та без вершкового масла. Тим паче на смак просто ідеальні. Тож давайте приступимо до приготування. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані. Та знизу під відео я більш детально розпишу рецепт. При процесі приготування можна користуватися просто вінчиком. 4 жовтка та 1 білок злегка перемішуємо. Додаємо ванільний цукор та продовжуємо перемішувати. Всипаємо цукор в 2-3 етапи і перемішуємо до однорідності, буквально хвилину між кожним етапом досипання цукру. Не намагайтеся збити яйця, це абсолютно не потрібно. Просто перемішуйте вінчиком або злегка міксером. І все, цього буде абсолютно достатньо. Вливаємо молоко. Не забувайте, всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Завчасно дістаньте з холодильника і яйця, і молоко. До яєчно-цукрової суміші вливаємо соняшникову олію без запаха. І знову злегка перемішуємо. Просіємо всі сухі інгредієнти – борошно, какао-порошок, розпушувач та соду. Можна їх злегка перемішати ложкою або вінчиком. Та обов'язково просіяти, наголошую. Це наситить киснем та позбавить лишніх грудочок всі наші сухі інгредієнти. Та знову перемішуємо. Додавати сухі інгредієнти будемо також у 2-3 етапи. Та перемішуємо до однорідності. Наше основне завдання на даному етапі, щоб не було грудочок, перемішати повністю до однорідної маси та позбавитися грудочок. Ось тісто на кекси вже і готове. Воно рідкувате. Це нормально, таким воно має бути. Всі інгредієнти вказані на 12 кексів. Наповнювати їх потрібно наполовину, вони досить гарно підходять. Заповняємо форми тістом, я роблю це за допомогою ложки. Випікаємо в розігрітій духовці до 150 градусів, режим верх-вниз протягом 25-30 хвилин до готовності сухої шпажки. Перевіряємо готовність наших кексів. Ось шпажка суха. Все, наші кекси готові. Подивіться, які вони гарні. Дуже гарно підійшли, повністю заповнили форму. І що не менш важливо, зверніть увагу на дно, воно рівненьке, повністю заповнене, немає абсолютно дірки, ні випуклостей, нічого. Дуже гарно випеклися, не потріскали, рівнесенькі, гарні і неймовірно ароматні. Викладаємо кекси на решітку до повного охолодження. Тож давайте візьмемо один, відкриємо та подивимося його середину. Дуже легко відстає паперова форма, лишаючи візерунок на стінках. І ось наше дно, просто ідеальне.
Подивіться, яка нереальна серединка. Він повітряний, ну неймовірно смачний та ароматний. Якщо вам сподобалося готувати разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Я з радістю відповім на всі запитання. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!